З кожним роком дедалі менше українців працює за фахом, на опанування якого витратили молоді роки, батьківські гроші та купу нервів. Які причини змушують учорашніх студентів шукати роботу на чужій ниві, розповість Наталія Мосійчук. 33% українців, за даними соціологів, ніколи не працювали за своїм фахом, а 18% змінили свою профорієнтацію. Причин, що змушує людей шукати хліба не на своїй ниві, немало, кажуть експерти. Найголовніше – це низька зарплатня та відсутність вакансій. В топі професій, на які йдуть студенти навчатись, з року в рік одні ті самі спеціальності. І вони не можуть забезпечити всі робочі місця для всіх бажаючих. Анастасія навчається на журналістку. Цьогоріч закінчила 4-й курс. Ще в шкільні роки мріяла про обраний фах, та життєві реалії внесли свої корективи. Я працювала зі спеціальністю 1 місяць. Це була робота у редакції. Мені подобалось писати, але для мене цей процес був дуже складний морально, тому що ти повинен бути стресостійким, і це велике навантаження на твою психіку. Проте Анастасія не жалкує, що витратила час на навчання. Якби не університет та люди, які були поруч, зараз би не займалася своєю улюбленою справою – фотографією. Порівняно з журналістикою, я можу повністю сама контролювати цей процес. Тобто я вирішую, що мені робити. Я запитала у киян, чи працюють вони за фахом. Я 6,5 літа точився на гостинічний ресторанного бізнесу, взяв свій диплом красний магістра, прийшов, отак от положили його на стол в ресторан. Мені сказали, ти нам не підходиш, парень. Ні. Так само. Потому что это не настолько высокооплачиваемая работа. Зарплата не понравилась, и сама профессия. Просто выучилась, лишь бы был диплом. Нет. А на кого вы училися? Филолог. Филолог английского языка. Потому что в основном дорога или же учителям, или же какие-то колл-центри, еще что-то, ну, низкооплачиваемое. Аби не помилитись з вибором професії, психологи радять ще в підлітковому віці звертатись до профорієнтологів. Батькам я би радила десь років 14, 15, 16 звернутися до психолога, профорієнтолога, який допоможе пройти низку тестів, допоможе дитині зорієнтуватися. І навіть він допомагає батькам зрозуміти свою помилку. Він побачить, що батько давить на дитину, що дитина сама не може висловити своє бажання. Тож, аби не просидіти даремно кілька років за університетською лавою, перед обранням професії потрібно пройти тест на профорієнтацію. Це можна зробити навіть онлайн на сайті Державної служби зайнятості. Також можна поспілкуватись з представниками омріяної професії, аби знати не тільки про її переваги, а й недоліки. Наталія Мосійчук, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».